Знаєте, що я вирішив на четвертому році стосунків? Я вирішив, попробую, чи я зможу збудити пуком. Просто попробую. Були ідеальні умови. Її, вона спала, я прокинувся раніше, її голова під одіялом. У мене все там теж. Я це роблю. І знаєте, ну, поки є двох видів. Смішні і жахливі. А це були ранішні, блядь. Пару раз одіяло підкинуло. І вона така прокидається і каже, це ще що таке? Це було риторичне питання, а я такий, єс, в мене вийшло. Да, я бачу, що вас втратив нахуй абсолютно повністю на цьому блоці. Бо я розумію, що багато така, фу, це огидно. Це огидно таке розказувати. Дівчата не пукають. Я теж так думав. До одного моменту. Поки моя дівчина не пустила цього безшумного вбивцю. Я тоді настільки охуєл, що навіть супермаму на паузу поставив. Я такий... Почекай, Дмитро Карпачов, тут коїться справжнє лайно, а тут... Все, будьте відверті в стосунках, з вами був Макс Гіл, дякую з вами за увагу, я не люблю вас!